Молкуда біда мімічінець ми орган забіна, заварелі в Україні з все утримав ташіна. Ровели білу сама на дні прозвода цвелі. Твалті над газкуша смода, відгоряли псхелі. Як понесе з України у синє море кров ворожу, тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. А молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю укропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій не забудьте помянути назлим тихим словом.